І мені дуже приємно, що ми сьогодні зібралися, люди ще підключаються, у нас вже майже 5000 учасників. Ми сьогодні зібралися для того, щоб представити, презентувати, я би сказав, унікальну можливість, унікальну платформу Labster, яка є дуже цінною знахідкою для всіх наших освітян, всіх викладачів, студентів, учнів в Україні, особливо в час майже тотального онлайн-навчання, коли у нас можливість здобувати освіту ускладнюється не лише неможливістю часом відвідувати навчальні заклади, а в тому числі і проводити синхронну комунікацію, синхронну взаємодію через періодичне відключення електроенергії. Тому такі симуляції, які пропонує Labster, є надзвичайно цінними і корисними. У нас сьогодні дуже поважні гості, прекрасна аудиторія і спікери. Я радий представити Дмитра Завгороднього, генерального директора Директорату цифрової трансформації Міністерства освіти і науки України, Катерину Супрун, також представника фахівця Міністерства освіти і науки України. З нами сьогодні про Labster, розповідатимуть про Labster засновник та керівник цієї компанії Майкл Бодекар, а також Малті Степс, які пояснять нам, в чому унікальність саме цієї платформи, як вона допомагає викладачам, студентам, учням, взагалі освітянам в усьому світі, вже в багатьох тисячах університетів і закладів освіти у всьому світі покращувати свої знання, ефективність навчання і загалом, як ми можемо скористатися цією унікальною пропозицією. Я думаю, що ми можемо починати. Нас уже майже 600. Я передаю слово. З нами сьогодні будуть, до речі, оскільки частина промов буде англійською, то з нами будуть також колеги по Labster, українці Філіп і Андрій. Вони чудово розуміються на контексті, працюють в Labster і тому допоможуть нам з перекладом. Я перше вітальне слово хотів передати Дмитру для того, щоб представити нашу загалом спільну ініціативу, як це все відбувається. Прошу. Дякую, Юрію. And thank you, dear colleagues, and thank you for all your support that we've got from you. And we really truly believe that it will be a great cooperation and our educational institutions will benefit a lot from this project. But I will turn to Ukrainian because we have more than 600 already participants and they should understand. So one more time, thank you very much. Я всіх вітаю на цьому сьогоднішньому вебінарі. І дуже радий бачити, що все ще доєднуються і вітаються з нами традиційно заклади освіти. Цей вебінар трошки є незвичним порівняно з тими, які ми з Юрієм і Катериною вже раніше проводили протягом останніх місяців, оскільки пропозиція поточного проєкту від компанії Labster стосується не лише закладів вищої освіти, але і фахової передвищої, і професійно-технічної, і загальносередньої освіти. Це перша така цікава річ в цьому. А друга цікава річ – те, що саме цей продукт, на нашу думку, закриває певну таку прогалину в дистанційному навчанні з тих предметів, які традиційно дуже важко перевести в дистанційний формат. І, на жаль, під час війни багато областей, скажімо так, не роблять виключень серед предметів. І якщо раніше під час пандемії в закладах вищої освіти достатньо часто існували ситуації, коли одні спеціальності працюють дистанційно, інші спеціальності, зазвичай це природничі, працюють не дистанційно, тому що дуже важко організувати вивчення таких дисциплін, як біологія або хімія в дистанційному форматі, то зараз, на жаль, час диктує свої умови і цих виключень немає. Тому саме цей продукт, який може допомогти викладачам, вчителям, в першу чергу з природничих дисциплін, показувати ті практичні речі, використовувати віртуальні лабораторії для того, щоб
організувати більш ефективне дистанційне навчання, це, на мою думку, така унікальна пропозиція. Ми дуже вдячні представникам цієї компанії за їхню допомогу, за співпрацю, і будемо намагатися докласти всіх зусиль для того, щоб поширити цю інформацію серед вчителів. Ще хотів сказати наостанок, що ми бачимо, що нас доєднується все більше і більше людей. Ми не знаємо, хто саме є представниками тих закладів, які до нас доєднуються, але я особисто хотів би дуже вас попросити поділитися посиланням на запис цього вебінару з тими викладачами і вчителями в ваших закладах, яких може стосуватися використання саме цього інструменту, оскільки вони мають дізнатися про таку можливість, дізнатися, як з цим працювати, вирішити для себе обрати, чи використовувати, чи ні. Але наше з вами завдання – це розповсюдити інформацію, поділитися і дати кожному можливості для того, щоб все ж таки в цей складний час забезпечити якісне навчання. Дуже всім дякую, що ви знаходите час для того, щоб дізнаватися щось нове, навіть в такі складні часи, в таких складних умовах. Дякую, Юрій. Повертаю вам мікрофон. Колеги, я хотів би трішки прокоментувати саме цей вебінар і наскільки він, чим він буде присвячений, які питання будуть розглядатися. Це перший вебінар знайомства. Тобто ми не плануємо в цьому вебінарі розглянути абсолютно всі технічні питання. Це в першу чергу познайомити з платформою, для чого вона, на кого вона розрахована, з якою метою її можна використовувати в навчальному процесі, технічні питання, як це робити в подальшому, ми розглянемо. В мене таке відчуття, що вже на другому вебінарі, який буде зовсім скоро, для тих зареєстрованих адміністраторів від закладів, які дуже швидко і дуже в великій кількості вже реєструються. Я думаю, той вебінар буде вже по індивідуальним запрошенням для того, щоб пояснити, як технічно забезпечити виконання своїх функцій. Тому, упереджуючи наперед велику кількість запитань, яку де кнопочку натиснути, ми сьогодні на цьому акцент робити не будемо. Ми сьогодні в першу чергу знайомимо вас з самою концепцією платформи, з тим, на кого вона орієнтована і який ефект вона може дати. Юрій, ми плануємо показати трошки, як це працює. Так. Узагальнено, я розумію. Просто багато питань вже в чатах виникає, тому я для того, щоб наперед не розтягнути наш вебінар на 2 чи на 3 години, тому я і коментую, що технічний вебінар буде, скажімо так, номер 2. Більш такий цілеспрямований, ми його заплануємо, можливо, через тиждень вже й проведемо, буде видно по кількості запитань. Я передаю слово Майклу Бодикару. Michael, I invite you to explain for all of us what is Labster at all. Great. Thank you so much, Yuri, and everyone again for this opportunity. My name is Michael Bodekar, and I'm the founder and CEO here at Labster. Дякую, Юрій, та дякую всім вам. Мене звати Майкл Бодекер, і я засновник та генеральний директор компанії Labster. I wanted to start by sharing why Labster is providing full free access to all of Ukraine. Я хочу почати з того, щоб пояснити, чому Labster надає повний та безкоштовний доступ для всієї України. Our core mission is to empower and inspire students globally to help us all change the world for the better. Наша головна місія полягає в тому, щоб розширювати можливості та надихати студентів допомагати нам змінювати світ на краще. And we always look for ways to have a big positive impact and especially prioritize helping students and educators most in need. Ми завжди шукаємо способи мати великий позитивний вплив і надаємо особливий пріоритет допомозі студентам та викладачам, які потребують її найбільше. And the many global challenges that we experience today and in the future will be solved by the generation of students who are learning right now. Багато великих глобальних проблем сьогодні та в майбутньому будуть вирішені саме поколінням студентів, які навчаються прямо зараз. And to support this mission, Labster has now received more than $150 million from the Danish government and US investors over the last 10 years.
Для підтримки цієї місії Labster вже отримав понад 150 мільйонів доларів США від уряду Данії та американських інвесторів протягом останніх 10 років. We have invested this in building the world's best educational tools needed to accomplish this bold mission. Ми використали ці кошти для створення найкращих у світі інструментів освіти, що необхідні для досягнення нашої сміливої мети. And we also fully committed now to supporting Ukraine, and we will cover all costs associated with the full rollout and supporting all the institutions across Ukraine for a full year. Ми повністю віддані підтримці України та покриємо всі витрати, пов'язані з цим долучанням до програми для всіх навчальних установ в Україні протягом цілого року. And we're working on additional funding as well to continue free access beyond 2023. Ми також шукаємо додаткову фінансову допомогу, щоб продовжити безкоштовний доступ після 2023 року. So to achieve our shared bold goal now, we now all need to collaborate closely across all the educational institutions, the government institutions, as well as edtech companies to truly support and empower the many students and educators in need. Щоб досягти нашої спільної цілі, ми всі маємо тісно співпрацювати між навчальними закладами, урядом та освітньо-технологічними компаніями, щоб підтримати та розширювати можливості викладачів та студентів. And I wanted to here express how proud we are to be working closely with the Ukrainian Ministry of Education and Science. Я хочу теж висловити, наскільки ми пишаємось співпрацею з Міністерством освіти та науки України. We're especially impressed by the close collaboration, the speed, resilience, and full support for this major rollout across all institutions in Ukraine. Ми особливо вражені цією тісною співпрацею, швидкістю, стійкістю та підтримкою цієї масштабної програми розгортання для всіх установ в Україні. And in fact, many Labster team members are living in or are from Ukraine, and we have also worked with Ukrainians for now more than 10 years. Насправді багато членів команди Labster живуть або походять з України, і ми працюємо з українцями вже понад 10 років. And Andriy and Philip, who are also helping us translate here today, are both from Labster and also part of building the many Labster products that you will see and use here today. Крім того, Андрій та Філіп, які сьогодні допомагають нам перекладати, є представниками Labster, що безпосередньо залучені у створенні багатьох продуктів Labster, які ви побачите та зможете використати вже сьогодні. And I want to emphasize that we are truly honored to both support and stand with Ukraine. Я хочу наголосити, що для нас всіх то є велика честь допомагати та підтримувати Україну. Now, universities, colleges, and schools all play a truly critical role for us to accomplish this mission together. Нині університети, коледжі та школи грають насправді вирішальну роль у виконанні нашої місії. Educators and institutional leaders are working incredibly hard, even under the most challenging conditions right now, to teach, engage, and support the millions of students across Ukraine. Педагоги та лідери навчальних закладів працюють неймовірно важко, навіть у найскладніших умовах, щоб навчати, залучати та підтримувати мільйони студентів в Україні. And we must do everything we can now to empower these educators with the tools, the resources, and the support that they deserve and need. І ми повинні зробити все можливе, щоб надати викладачам інструменти, ресурси та підтримку, на яку вони заслуговують. And we're really honored and also impressed to see the strong interest from all of you, from now already hundreds of institutions who are using it since our announcement earlier this week. Для нас велика честь бачити потужний інтерес і залучення вже понад 100 закладів з моменту нашого оголошення на початку цього тижня. And now it's really up to all of us here to collaborate closely and to bring all these tools out to all the educators and institutions. І тепер від нас залежить, як ми будемо співпрацювати і надавати ці інструменти всім викладачам та студентам. And to help do this, I'd like to now hand over to Melde and Philip, who will show you the tools, the resources, the support that you all need to have full free access to Labster.
Щоб допомогти зробити це, я хотів би передати слово Мальте та Філіпу, які покажуть вам усі потужні інструменти та ресурси, до яких ви тепер маєте повний та безкоштовний доступ. Finally, thank you so much all for being here and for everything that you are all doing to inspire and empower millions of students and educators across Ukraine. Дякую вам усім за те, що ви тут, і за все, що ви робите, щоб надихнути та розширити можливості мільйонів студентів і викладачів по всій Україні. Thank you all. Дякую. Thank you, Michael. And yes, Malte Steps my name, and I'm very honored as well, and to really support you. And that is also, I'm among the team which will support you during the year. So we will be completely there for you to onboard you as well, and to help you out when there are technical problems. And I will dive in directly. Philip, you will go ahead. Мене звуть Мальте Штепс, і я член команди, яка буде допомагати вам в вирішенні всіх питань. І дозвольте зараз вони подивитися більш детальніше на Labster. Yeah. Perfect. Thank you. Then I will go, and I hope you all see my screen. Думаю, що ви всі бачите вже мій екран. Perfect. Yeah, so in this session, I will really go into how you can use Labster very easily. Зараз я покажу вам, як ви можете використовувати Labster дуже просто. And to show you directly how virtual laboratories and digital simulation look like, I will show you this video. Щоб показати, як наші віртуальні лабораторії працюють, я покажу вам це коротке відео. And this is the immersive, engaging virtual simulations you can give your students. І це віртуальна симуляція, яку ви можете дати вашим студентам. For the students, they really have to go through, engage, explore science, and go into details. Ваші студенти мають змогу вивчати науку і And this is all web-based. That means like they can access over their smartphones, laptops, tablets. І все це вони можуть мати доступ через свої смартфони, планшети або комп'ютери. They build up their experiments, for example. They can also do mistakes. And they Вони get можуть different робити експерименти, можуть також робити помилки і вчитися на цьому. We didn't stop there. We also embedded into a game, a storyline that they're engaged into this simulation. І ми не зупиняємося на цьому. Ми також розказуємо історію або Perfect. Then we'll go further and straight. Давайте подивимось далі. We have over 300 simulations, science simulations in biology, chemistry, physics. У нас більше ніж 300 симуляцій з фаху біології, хімії, фізики. Exactly. And to show you how easy it is for you as educators to use Labster, I will go ahead. Щоб показати, як просто для вас, як викладачей, використовувати Labster, ми підемо далі. This is the tool for you. One second. This is the tool which you get from us. To get you access over the browser. Це інструмент, який ви отримаєте від нас, і доступ до нього є через браузер. Or over the app. Або через додатки. And we know that you have a lot of things to do, so therefore the course manager Labster is very easy to use and very quick to use. Ми знаємо, що у вас є багато справ, тож ми намагалися зробити цю сторінку викладача простішою, щоб ви могли швидко створювати ваші курси. That is the view now for you as educator. Для вас, як викладачів,
you add a course. Ви можете додати, створити свій курс. You name it. You can also write it in Cyrillic in Ukraine. Ви надаєте ім'я, ви також можете назвати його українською мовою. When you created your course, it is here on the left-hand side. Коли ви створили свій курс, ви будете бачити його в цій панелі ліворуч. In the middle, you go to catalog. І тут ця кнопка вас приведе до каталогу. And now you have access to all our simulations, over 300 of them. І тут у вас є доступ до всіх наших симуляцій. You can, for example, search for a topic like membran. Ви можете використовувати пошук, щоб знайти всі симуляції стосовно, наприклад, мембрани. Exactly. Or you go to the course package. Або ви йдете до пакету курсів, до вкладки пакету It shows курсів. you what we all have in biology, biochemistry, for example, biomedical science. Де ми зібрали для вас всі симуляції по біології. Among them are all the simulations we have there. Тобто це вже зібрані пакети симуляцій, щоб ви могли швидше їх знаходити. To show you how one simulation looks like, let us go to magnetic fields. Для того, щоб показати, як симуляція, що таке симуляція, як вона виглядає, давайте подивимось, наприклад, цю магнітні поля. And you click on it. Коли ви клікаєте на симуляцію, You see the learning objectives, what your students will go through. ви бачите цілі для ваших студентів, що вони будуть. This view is now for you. You can go into details. І ця сторінка для вас, для викладачів, і ви можете подивитися деталі. You can play the simulation, then you have the exact view like the students. І ви можете програти цю симуляцію, натиснувши на play, і тоді ви побачите, як це будуть робити студенти. And to stress again, for the students, it is engaging and immersive. They really have to react and solve the problems when they play this here. І для студентів це реально як гра, і вони повинні будуть все робити, щоб інтерактивно, і щоб отримати знання. But for you as educator, you can just see also the video because you have a lot of things to do, so you have the master solution here. Але ви, викладачі, можливо, у вас немає часу пройти всю симуляцію, ви можете просто подивитися це відео. Студенти не мають доступу до цього відео, тому що тут є відповідь на всі питання. Exactly. Then I do this on big here. And this is actually now the view of the students. Sorry, what do you mean? That is now the view of the students, like in the simulation. І це те, що бачить студент у симуляції. It's an entire virtual laboratory. Це суцільна віртуальна лабораторія. They are not alone. We have Dr. One, that is the voice communicating with them. І вони не одні. Є в нас доктор Ван, цей робот, який розмовляє зі студентами. And it is, you can call it almost like a computer game they play through. І ви можете назвати це просто як комп'ютерна ігра. They have like this lab pad here in which they always can go into the theory. У студентів є завжди ліворуч планшет, де завжди ви можете його відкрити та почитати теорію. And they have also quiz questions there to answer. І також тут є питання, які студент повинен відповідати. The fantastic part is here. You see how your students play this simulation through and answer the quiz questions. Чудово, що ви можете бачити, як саме ваші студенти будуть проходити симуляції та відповідати на питання. Exactly. I go a little bit forward here to show you that, for example, you can see something in the virtual simulation that you normally could not see. Давайте подивимось, що саме ви можете бачити, і ви у віртуальних симуляціях ви можете бачити те, що зазвичай ви не можете показати. This is, of course, fantastic for the students who are more like a visual learner.
Це, звичайно, дуже добре для студентів, які візуали, які розуміють краще те, що вони бачать. Like you see, it's very reactive. You literally play the simulation there through. І ви практично граєте, як в комп'ютерній грі. Рухаєтесь, натискаєте все. Exactly. And that is one, for example, when you go in the theory and, for example, when you do not know how to answer the quiz question, you always can look in there. Наприклад, коли ви студент, не знає, як відповісти на якісь питання, завжди можна відкрити теоретичні сторінки і прочитати теорію. But we didn't stop there. You also have to go through the automatic steps. For example, with the machine, you have to lab safety, put the gloves on. So there are many steps what you would have in the real lab as well. Але це ще не все. Ви також отримуєте навички роботи в лабораторії, наприклад, правила техніки безпеки, ви повинні інколи вдягати перчатки. Exactly. So it is in a fun, engaging way to explore science and to continue learning. Ми залучаємо студентів, щоб вони навчалися і мали задоволення. And beside that, you have also many teaching material, for example, the lab manual, for example. Але для вас, як викладачів, також є матеріали викладача. Наприклад, ці lab manual – це як методички. And this is an open source. That means you can use that also to translate it, for example, in Ukraine. І ви можете відкривати це і також перекладати українською, наприклад. You can hand it then out with the simulations that also then the students who are maybe not so strong in English can also read them on the site in Ukraine. І ви можете також перекласти це автоматичним перекладачем та роздати студентам, які, можливо, не дуже добре знають, володіють англійською. Exactly. Then you, and that is important again, of course, that is only your view. You can have the quiz questions answered and unanswered there. І дуже важливо, що тут ви можете побачити всі питання симуляції окремо з відповідями або без відповідей. You can also go into the theory and take all this material and use all these sources to incorporate it into your teaching as well. І використовувати всі ці ресурси у своєму навчанні. Okay. And to stress, that is only one simulation of 300. І я хочу наголосити, це тільки одна симуляція із 300. So we have so many topics you literally can use in your teaching there. Тож у нас є так багато речей, які ви можете використовувати в вашому навчанні. So when you, for example, now say magnetic field is the right simulation for my students. Наприклад, ви зрозуміли, що магнітні поля – це правильна симуляція, які ви хочете надати вашим студентам. You add it to your course. Ви додаєте ці симуляції до свого курсу, який ми створили до цього. Okay. And like I said, you have access to all our 300 simulations here. І тут ви маєте доступ до всіх 300 симуляцій. І ви можете додати всі, якщо захочете. And also we create all new simulations every month, and this you have also access to. І також ми регулярно створюємо нові симуляції, які ви можете побачити на вкладці What's New. І ви також можете відслідковувати, що нового ми додали останнім часом. For example, now just for summarizing, you edit your course. Наприклад, зараз ми редагуємо наш курс. You edit the simulation. Ми додали симуляції. And now you invite your students. І тепер ви залучаєте ваших студентів. And here you can do it manual over an Excel file, import them completely, CSV file. І тут ви можете їх просто вписати їх імейли або імпортувати файл, CSV файл з усіма імейлами. When the students, when the mail is here included, then the students get invited directly. Коли ви вписали сюди імейл студента, студент отримає на імейл
запрошення. They then also go over the app or over the web browser into Labster. Вони також можуть піти через мобільний додаток або через браузер Labster. But what they see is only your course and your simulations there. Але те, що вони бачать, це тільки ваш цей новий курс і тільки симуляції, які в ньому є. To make them that they also can play the simulation, you have to click on publish here. That's very, very important. Тобто вони ще не бачать симуляції, які ви додали, а щоб вони побачили, треба натиснути на кнопку Publish, опублікувати. Here we have one example for you. Тут у нас є приклад для вас. I invited Philip. Мельте вже мене запросив. And here I have the simulations that I chosen for Philip to play through. І тут він вибрав симуляції, які він вибрав для того, щоб я міг їх грати. I can also schedule them, for example, as homework until next week, Tuesday. Також можна запланувати, щоб ця симуляція була доступна для мене як домашня робота, наприклад, наступного тижня. Or set the attempts how many times they can try it. Або визначити кількість спроб, за яку я повинен пройти симуляцію. And that is the fantastic part about Labster, the accessibility. Because when you send these simulations out to your students, they can play it directly over their smartphones, for example. І чудова річ про симуляції Labster – це доступність, тому що коли ви надіслали ці симуляції вашим студентам, вони можуть грати їх навіть з мобільного телефону. And to see how the students play through, we look how Philip played through, for example. І як подивитися на результати ваших студентів, ви можете відкрити цю сторінку та подивитися прогрес і також оцінку. Exactly. I can click also on the name and have them direct how he answered the questions. Oh, no. Ви також можете натиснути на ім'я та подивитися, як саме відповідав ваш студент. You can also download the data here from your entire course, for example. Або можете скачати всю інформацію. So it's literally like 5 clicks to summarize. You add the course. Тобто це тільки 5 кроків. Ви додали курс, You add the simulations. Додали до нього симуляції. You invite the students. Запросили студентів. You publish or unpublish the simulations. Ви опублікували симуляції. And then your students have an entire immersive simulations to go through. І далі ваші студенти мають цю фантастичні симуляції для того, щоб грати. Sorry, I want to add some comments. You can, ви можете показати ще одну кнопочку магічну, вона дуже зручна. Як виглядає цей курс, клас для студента? Там є ось такий... Please show the button how this class course looks for the student, like the student view. Yes, exactly. So to double check, you have like this little eye here. Щоб впевнитись, що ваші студенти бачать, ви тут бачите іконку ока. Exactly. Then that you see. But I think, Yuri, you wanted also to see the simulation itself again? Or what was the... is the question answered? Yeah, the question is answered, I guess. The question is answered, right? Perfect. Mm-hmm. Awesome. The accessibility mode we have as well, and I want to show you, because if you have students who are colorblind, for example. Ми також маємо режим доступності в симуляціях, тому що, наприклад, якщо ви маєте студентів з якимось вадами, наприклад, якщо вони не розрізняють кольорів. We have this button here. У нас є тут кнопочка. And then you have like simulations who are, for example, just for colorblind people. І ви бачите симуляції, які створені спеціально для людей, які не розрізняють кольорів. Very, very important is the next step. Дуже важливий наступний крок. If the students have technical problems.
Якщо у студентів є якісь технічні проблеми, they click this button here. вони можуть натиснути цю кнопку праворуч внизу. We have an entire customer support team here in Labster ready for the questions. У нас є ціла служба підтримки для наших студентів. And you can also write in your local language. І ви також можете писати вашою мовою. And we answer their questions. Ми відповідаємо на ці питання. So to save you also a lot of time, that is very important to tell the students, go over this button and we have direct access and can answer the questions. І студенти мають доступ, і наша служба підтримки також відповідає на ці питання. Exactly. If you click on your created course, якщо ви натиснули на ваш створений курс, you can add the instructor. That are colleagues of yours, other professors, other educators. Ви можете додати своїх колег, And професорів або вчителів. you invite them also, first name, last name, email address. Ви пишете тут ім'я по батькові та ім'я прізвище, так, та ім'я. And then you have also they work together with you on the course. І вони також працюють з вами в цьому курсі. And I will go now back to the presentation, but important is that we send you out videos how to use it. Ми вам надішлемо відео, як використовувати це. This session is also recorded. І ця сесія також записується. And we do further webinars where we have Q&A and go into questions. І ми будемо робити подальші вебінари, де ми відповідаємо на ваші питання. Exactly. Perfect. Then I go back to the presentation. Ми повертаємося на презентацію. I said for us, of course, it is extremely important, the accessibility. Доступність дуже важлива для нас. So you can access over the mobile phone, over the tablets and the laptop. Тобто ви можете використовувати свій комп'ютер або планшет, або мобільний телефон. Important to mention is for the mobile phone, 3G is also enough. І для мобільного телефону 3G це достатньо. In general, we can say if you can play a YouTube video, you can play our simulations. Взагалі ми кажемо, якщо ваш пристрій може програти YouTube відео, то також ви можете грати симуляцію. This is now how you can incorporate Labster into your teaching. А це як ви можете використовувати Labster у своєму навчанні. As preparation for your class, for example. Як планування вашого курсу, класу. During your class in which you take our material. Матеріали, які ви використовуєте протягом навчання класу. Or after the class to give it as homework that they can go into this virtual simulation. Або після уроків, коли ви можете давати Labster як домашнє завдання для ваших студентів. We will also share this presentation, by the way. There's a lot of information. Ми також надамо вам доступ до цієї презентації, тому що тут є досить багато інформації. Here it's summarized a little bit what I said from the course manager, all the material we have there. Це summary того, що ми вам розповіли в курс-менеджері. The simulations are between 15 to 40 minutes long. Симуляції зазвичай від 15 до 50 хвилин займають. You see the estimated time then under the name of the simulation. На кожній симуляції ви маєте можливість побачити приблизний час. It's of course depending on how much they explored. Maybe they do something different and explore more science in the simulation. Звичайно, залежить, що саме студент робить. Може, він або вона вивчає
якісь інші речі або ходить навколо. And then that is very important now. You are not alone. I mean, we are here to support you during this year. Це дуже важливо. Ви не самі з Лабстером. Ми тут для того, щоб допомагати вам. We have a big team here waiting for you on customer service, for example. В нас є велика команда служби підтримки. The customer support then for your students. Також служба підтримки для ваших студентів. And we have this further webinars where we have Q&A and further І також ми будемо мати вебінари, де ви можете ставити ваші питання. And of course, to give you all access and implement the tool. Щоб надати вам всім доступ і використовувати. To stress again, for your students, they use this blue button and answer the question for us. Наголошуємо, що студенти використовують цю синю іконку, щоб ставити свої питання та вирішувати технічні питання. But we didn't stop there. Але ми не зупиняємося тут. We have, together with the Ministry of Education and Science of Ukraine, Разом з Міністерством науки України we have a Labster Digital Science Education Certificate. ми розробили цифровий сертифікат викладача Labster. It is not necessary to get the access, Не обов'язково його мати, щоб мати доступ до Labster. but it's recommended because we get in many details there and explain exactly how to use. And then, Але ми рекомендуємо його отримати, щоб мати доступ до всіх деталей і розуміти краще, як це працює. as well, each of you educators have different teaching styles and how to incorporate this then Labster into the different teaching styles. Тут також ми розповідаємо про різні стилі навчання, тому що різні викладачі мають свої стилі навчання. This is a certificate also from the Ministry of Education and Science of Ukraine. І це сертифікат, який надає Міністерство науки та освіти України. Now we come a little bit to the next steps. Давайте підемо далі. So we have a registration link I will show you in a minute. У вас буде лінка для реєстрації, я вам покажу згодом. Then we received the registration from you. Ми отримуємо вашу реєстрацію And give you access. і надаємо доступ. And from there, then you get also the onboarding video, and the IT administrator gets another mail. Також ви отримаєте відео, як розпочати, і також IT-адміністратор вашого навчального закладу отримує доступ до інформації. Yeah, these are the two links. So for the sign up. Ось ці дві лінки для того, щоб зареєструватися. There are two ways. Є два шляхи. The first is that you choose and have your IT administrator at your school or university or educational institution. Ви можете піти до вашого IT-адміністратора у вашому навчальному закладі. They sign up over this link. І використовувати це посилання. We give them access. Ми надаємо їм доступ. They can then also add the courses and add instructors. Вони також мають можливість додавати інструкторів, викладачів і курси створювати. But also they can then ask internally in their school and university. Також вони можуть в своєму навчальному закладі Which of the other colleagues are interested in using Labster? Питати, хто ще зацікавлений з викладачів в використанні Labster. Then they collect all these names and emails. Вони далі беруть всі ці ім'я та імейли викладачів. And then they send this to us directly. І відправляють їх нам. Because the IT administrators from each school and university
Тому що IT-адміністратор у кожній школі та університеті have the direct access and email address to me. Мають безпосередній доступ і email мельте. Yeah. So we collect then all the mails, and if there are also, for example, other problems, then they can channel this through the IT administrator. І якщо у вас є будь-які проблеми, ви також можете звертатися через свого IT-адміністратора. And we are there to support and help. І ми тут для того, щоб допомогти вам. That was, in short, our course manager, the virtual simulation in digital Це laboratories. коротко, як працюють наші симуляції і як створювати курси. Дякую, Мальти. Дякую, Філіпе, за чудовий переклад. Я думаю, що презентація була дуже насиченою і цікавою. Ви бачите по реакціям, як люди реагують. Я думаю, що нам всім дуже сподобалося.